першій половині 1980-х населення Кривбасу перевищило 700 тисяч осіб. Розвиток промисловості та інфраструктури приваблював молодих спеціалістів з інших регіонів країни. Лише у 1981 році в місті зареєстровано понад 7 тисяч шлюбів, народилося більше 10 тисяч немовлят. У Кривому Розі 1630 депутатів і робничників. Прийоми керівників міста щорічно відвідує до 3,5 тисяч городян. Річний об'єм комунальних послуг сягнув 130 мільйонів карбованців. В масштабах СРСР Кривий Ріг виробляє 42% залізнорудної сировини. Майже кожна десята тонна металу в країні плавиться на металургійному комбінаті «Криворіжсталь». У криворізьких школах запроваджується учбове телебачення. Створено 158 учбових комбінатів, 12 тематичних музеїв. Покращується матеріально-технічне оснащення шкільних кабінетів. В місті діють 352 бібліотеки усіх систем і відомств. Забезпеченість книгами – 200 томів на кожного жителя – при нормі 10 книг. На стадіоні «Металург» проводяться футбольні матчі чемпіонату СРСР, а також матчі на Кубок європейських чемпіонів та Кубок УЄФА. На початку 80-х до Кривого Рогу докотилася хвиля дискотечного руху. Вечорами у місті працюють 7 дискотек та 13 танцювальних майданчиків. Серед криворіжців популярні місцеві вокально-інструментальні ансамблі. У 1981-му публіку розважають 21 вокально-інструментальний ансамбль. 25 червня 1981 року Президія Академії наук Української РСР прийняла розпорядження про створення Криворізького відділення Донецького ботанічного саду. Сад розташовувався у Тернівському районі поблизу балки Приворотної і став не тільки базою фундаментальних наукових досліджень, а й місцем масового відпочинку для криворіжців. В 1982 році введено експресний рух автобусів. Впроваджуються нові автобусні та тролейбусні маршрути. Так, у січні 1985 року відкрита тролейбусна лінія «Площа Визволення» селище Піонер протяжністю понад 24 кілометри. Всього на міських маршрутах курсують 208 тролейбусів, 154 трамвайні вагони та 1010 автобусів, 495 машин таксі. Щорічно перевозиться до 320 мільйонів пасажирів.